Зверніть увагу, шановні колеги, як збільшилася середня заробітна плата для наших вчителів. Якщо це молодий вчитель, який ще не має стажу і не має високої кваліфікаційної категорії, якщо в 2016 році середня заробітна плата таких учителів становила орієнтовно понад 3600 гривень, то зараз це понад 4800 гривень. Якщо ми візьмемо вчителя вищої кваліфікаційної категорії, то середня заробітна плата з надбавками для вчителя вищої кваліфікаційної категорії у 2016 році становила трохи менше 5 тисяч гривень, зараз вона становить понад 6800 гривень. Це якщо ми беремо середню заробітну з доплатами і якщо навантаження тільки один посадовий оклад 18 годин. Може бути більший, але це в тому випадку, якщо більше навчальне навантаження. Чи нас задовільняє такий рівень зарплат вчителів? Ні. Зарплати вчителям, як і іншим педагогічним працівникам, повинні зростати. І ви знаєте, що відповідно до постанови уряду ми забезпечили вже зростання з 1 січня для всіх вчителів загальної системи загальної середньої освіти, а також тих, які викладають загальноосвітні предмети у сфері професійно-технічної професійно-технічної освіти. Але місцеві органи влади мають право вже до 1 вересня забезпечити просування по тарифній сітці на 2 тарифні розряди, і це передбачено постановою уряду, і для працівників дошкільних навчальних закладів і інших педагогічних працівників сфери позашкільної професійно-технічної освіти. Я хочу доповісти вам, що частина органів місцевого самоврядування вже це зробили, а в частині готові рішення, тільки в них ще не збиралися обласні ради на свою сесію. З 1 вересня таке просування на 2 тарифні розряди буде обов'язковим для всіх педагогічних працівників. І для нас дуже важливо, і я як міністр освіти і науки рада, що цю позицію підтримав прем'єр-міністр, весь уряд України і Верховна Рада України, виділивши педагогічних працівників для підвищення їхнього соціального статусу, бо тільки так ми можемо здійснити справді реформу освіти. Як змінилося фінансування у 2017 році? Фінансування зросло. Зокрема, обсяг освітньої субвенції зараз становить понад 52,5 мільярди гривень. Це на 2,8 мільярда гривень більше від 2016 року. Також передбачена урядом додаткова дотація в сумі майже 15 мільярдів гривень на освіту, медицину і культуру. Ми очікуємо, що орієнтовно з цієї дотації йде близько 8 мільярдів гривень – це освіта, яка має допомогти місцевим бюджетам справитися з тими повноваженнями і навантаженням, які вони мають у сфері освіти. Крім того, передбачено, власне, з залишків освітньої субвенції минулого року цільові кошти для розвитку матеріально-технічної бази і капітальних ремонтів сфери освіти. Зокрема, 30 мільйонів гривень для об'єднаних територіальних громад. І крім того, 300 мільйонів гривень для закупівлі природничо-математичних кабінетів, тому що природничо-математична освіта для нас є пріоритетом в сфері загальної середньої освіти. А також 200 мільйонів гривень на засадах співфінансування 70 на 30 на шкільні автобуси.